рухатись хочеться. Не пройшло й півроку. Часом кажуть у таких випадках, а ще кажуть, 100 літ не бачились, а часто додають і нахрін зустрілися. А от тут, вельмишановні, дозволю собі категорично заявити, не надо. Не надо, не стоїть, не нужно. В сенсі, не треба нарікати на таку довгоочікувану, принаймні мною, зустріч, бо після серії затяжних, у когось бурхливих, а в когось тяжко пригадуваних свят, таки назрів момент для зустрічі і потреба виговоритися не з приводу моментів з Новим роком, з новим щастям, Христос народився, славімо його, коляд, коляд, колядниця, дайте дядьку п'ятака, а через появу вже у новому 2022 році тем, від яких матюкатись хочеться. Отак попробуйте. Вам поручена та операція, так що дійствуйте. Так, насправді не півроку, а цілий рік, точніше з минулого, не бачились. Пережили всі святкові вихідні і з неабиякими потугами, подекуди втраченими голосами, пам'яттю і репутацією, таки повертаємось дружно у робочий ритм. Ну, граждане, алкоголіки, тунеядці, хулігани, хто хоче поработати? Ой, хоч не хоч. А треба. Знаєте, важко не погодитися із мудрістю, яку засіяв у моє ще колись юне і нецинічне серце дворовий алкаш дядя Петя. Голірку пити, сопляк, це тобі не спортом займатися. Тут здоров'я треба. Тому всім міцного здоров'я і давайте потихеньку починати. Знімаємось неквапом з ручника і потроху рушаємо. Не запитуй мене і мені не доведеться брехати. Едіт Незбіт. Фігура перша у нас лірична, а тому цілком ймовірно, що декому з вас зараз пригадається історія про старенького жениха і молоду його наречену. Шляпсні. Що, не пригадується? Ну, тоді я нагадаю, що там сталося, значить, просто старенький, але відповідальний, суджений, ряджений, в першу шлюбну ніч взяв і тричі таку виконав подружній обов'язок. На четвертому, так би мовити, підході молода невіста не витримала і так ніжно та скромно заявила своєму обранцю, мовляв, чуєш ти, муда, мужчина, дико перепрошую, але фатить ти вже обов'язкову програму тричі виконав. Обідно, клянуся, обідно, ну, нічого не зробив, да? Тільки вашого. А женишок що? А усміхнувся і щиро зізнався. Склероз, кохана. Склероз. Цілком можливо, що коли ви почуєте, що далі знову говоритиму про ремонт доріг у Луцьку, то деякі з вас таки запідозрять появу у мене перших ознак отої прекрасної хвороби, яка дозволяє за ніч по 4 рази подружній обов'язок виконувати. Тут помню, тут нічого. Але ні, симптомів, на щастя, чи, на жаль, не спостерігається, а от з приводу ремонтів, як кажуть в американських фільмах адвокати, з'явились нові обставини. Значить, нагадаю, буквально у грудні, як тільки пішов перший пристойний сніг, у Луцьку в районі Старого міста розпочався раптовий ремонт дороги. І от та звична для лучан процедура неабияк тоді роздраконила міського голову. Він тоді за таке освоєння коштів підряднику все переробити власним коштом у більш сприятливу погоду наказав і ще й штраф на 200 тисяч пообіцяв виставити, а точніше не заплатити за роботи, які підрядник виконав на інших об'єктах у місті. Я докажу, я покажу, мені узнають. Аж тут. Буквально за якийсь місяць часу на сторінці міського голови з'являється повідомлення про ліквідацію аварійної ямковості на дорогах міста шляхом вкладання холодного асфальту. Шах і мат. Виявляється, спеціально призначеного для таких цілей і роботи в холодну пору року. Мовляв, перед вкладанням такого асфальту попередню підготовлену яму, ну, чого-чого, а ретельно підготовлених ям на дорогах Луцька вистачає, так от її ретельно просушують та прогрівають, вкладають асфальт, після чого вже його, власне, прогрівають і вкатують катком. Наслідок перепаду температур. Слухайте, що це за місяць, так технології змінились? Та думаю, ні. Швидше деякі підрядники зрозуміли, що головне не як ти ремонт робиш, а як ти про це владцям розказуєш. Спокійно! Цього не треба боятися! І можу тільки уявити собі стан отого грудневого виконавця робіт, який отримав на горіхи і штраф за такий же ремонт, за який січневого підрядника. Похвалили, а все чому? Бо не вистачило фантазії розповісти про ямково-сніжний ремонт з укладанням мокро-холодного асфальту у спеціально підготовлені ямки за новими технологіями. Болван, согласен.
І кому-кому, а йому тепер точно матюкатись хочеться. Дуже хочеться вірити, що весною не захочеться матюкатись і всім нам, бо ж часто разом із снігом сходить і вкладене взимку, неважливо, холодне чи гаряче дорожнє покриття. Весна, знаєте, товариші, така пора року, що обов'язково покаже, хто де клав. Ну, асфальт, звісно, все інше – лірика. Якщо потрібно щось доробляти, вважай, що нічого не зроблено. Марк Анни Лукан. Фігура вторая! Печальна. А зараз додамо в нашу матюкальну забаву інтерактиву. Ну, ви ж не проти? Так, не проти. Ну, і добре. Давайте тоді поправляємося у фразеологізмах. Що таке фразеологізм? Ну, це такі усталені словосполучення, які сприймаються як єдине ціле і вживаються носіями мови в усталеному оформленні. Зрозуміли? Так отож, ану-но знайдіть мені підходящий синонім до наступних крилатих висловів. Хоч головою об стіну бийся, хоч вовком вий, хоч гвалт кричи, хоч у зашморг лізь, хоч у яму лягай. Це, до речі, до попередньої новини про ямковий ремонт у Луцьку підходить. А ще хоч сядь та й плач. Що ти дивишся? Я не знаю. Ладно, є ще один прекрасний варіант. Хоч з мосту у воду. У нашій ситуації хоч з мосту на залізничні колії. Як ви не зрозуміли, далі про мости, точніше про конкретний міст. Це славнозвісний пішохідний міст над залізничними коліями. Він фактично сполучає Варшавський ринок та вокзал. Знаєте, вже перевірено є теза, що мости в Україні мають здатність втомлюватись і у столиці, і на Львівщині, і Луцьк не виняток з правила, а скорше його підтвердження. Хто призабув, то нагадаю, що міст 15 літ обіцяли, а у 2011-му таки відкрили. Ми строїли, строїли, і наконець построїли! Ура! І от тепер, у кого тяжко з математикою, підкажу. Через 11 років міст вже потребує ремонту. Не знаю, з чим порівняти, але такий термін експлуатації здається мені занадто короткий і не тільки як для моста. А для мосту тим більше. Це ж знову кошти треба на приведення його до нормального стану. А де їх взяти? Средства у нас є. У нас ума не хватає. Коротше, місцева влада каже, що поки жодних зауважень до його безпечності немає, але планує за той ремонт того мосту взятися. Більше того, виділили для цього майже 4 мільйони гривень. Мовляв, є проблеми, з якими потрібно негайно боротися. Не найвищої якості метал був, корозія. Необхідно її корозію забрати, заново пофарбувати, у деяких місцях підсилити і таким чином продовжити термін експлуатації цього мосту. А от щодо постійного хитання, то для такої конструкції, кажуть, це нормально. Скажу вам, що похитування у січні для багатьох стає нормою, але зараз не про те. Що ж з цього приводу кажуть лучани? Ну він дуже страшний, що підходить. Коротше, міст руйнується і ходити ним стає небезпечно. Категорично засвідчую свою всеосяжну підтримку такій правильній ремонтній ініціативі і щиро-прощиро вірю, що нова фарба в рази збільшить термін експлуатації наземного переходу у стратегічно важливому для лучан місці, і він таки у якийсь прекрасний момент не втомиться остаточно і не поверне безмостове статус-кво 25-річної давності, а владцям не доведеться говорити щось на кшталт. Міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився. А ще, попри те, що у битвах екстрасенсів участі не брав, маю якесь чітке перечуття, що ті зміцнюючі фарбування мосту за мільйони гривень можуть стати системним явищем. Хочеться вірити, що перечуття такі оманливі, а ще хочеться, ну, поматюкатися з приводу надійності будов, які здають в експлуатацію. І, до речі, не тільки у Луцьку. Немає мистецтва без переживання. Костянтин Станіславський. Фігура третя. Розлучна. А от тут обійдуся без зайвого словесного петингу і дозволю собі отако, використовуючи кінську термінологію, з місця та й в кар'єр. Схоже, що з гастролями на найближчий час Волинському народному хору доведеться розпрощатись. Все, кіна не буде. Електричество кончилось. Подейкують колеги-конкуренти сусідніх областей з того приводу, навіть збиткуватись почали. І, говорячи про Волинський хор, у слові «хор» букву «о» на «е» замінювати стали. Ха-ха-ха! Угу.
Вишенька спята. Ну, принаймні на новорічне різдвяні свята колектив залишився без гастролей. І не тому, що частина артистів унаслідок святкувань втратила голос, чи там водій у силу новорічних перевантажень тимчасово позбувся навиків водіння. Причина в іншому. Кабмін збільшив добові витрати для відряджень аж у 5 разів. Із 60 до 300 гривень. 300 – це, звичайно, зовсім інша розмова. Так це ж добре, скажете ви. Так і я підтверджу. Кабмін же ж міг і 1000 гривень добових пообіцяти. Ну, бо язиком же молоти і розпорядження видавати – це ж язиком молоти і розпорядження видавати. Даруйте вже мені за усю всю образність, гіперболізацію, метафоризацію і епітетизацію. Ну ти даєш. Але ж, хто платити людям буде? Зараз у хорі працює понад 60 артистів, і перед гастролями кожен має отримати 300 гривень відрядних за добу. Візьмемо поїздку на один з найближчих напрямків – Львів. Це мінімум 2 доби і, як ви розумієте, 36 тисяч гривень відрядних плюс витрати на транспорт. Не така вже й велика сума, скажете ви, та й зароблять під час концертів. Так і так, але зазначу, що волинський хор існує не тільки за гроші, зароблені на концертах, але й за рахунок дотацій із обласного бюджету. Я служив, я в облраді пояснюють, збільшити дотацію на хор неможливо, бо на обласний бюджет впало і так багато додаткових витрат, і радять артистам вчитись заробляти. Керівники закладів культури, в тому числі філармонії, повинні думати про те, яким чином збільшувати кошти, які вони можуть заробити. А артисти просять не вчити їх жити, а дати можливість заробляти, виїжджаючи на гастролі. Але, щоб поїхати на гастролі, за межі області потрібні ті самі 300 гривень відрядних на душу. Ну, а якщо ж гастролювати у селах Волині... Ну так, є спокуса поїздити, принаймні для того, щоб так у розпал концерту запитати «Агов, як ви тут, у навозі?» Або «Як справи, гумнище?» Або «Що по настрою, хряськ?» Або «Я не чую вас, хорлупи!» Так, весело, але ж надто не заробиш, бо квиток за 500 та навіть і за 200 гривень у селі мало хто зможе купити. Отака, кажучи шаховою термінологією, патова ситуація, або ж... Шпагат, якщо використовувати гімнастичну термінологію. Або ж херня нездорова, якщо говорити по-просто народному. Це точно. Чесно кажучи, як вирішити цю ситуацію, не знаю. Може шукати меценатів, які візьмуться допомогти. Ви скажете, а сам-то готовий внести лепту? Морально – так. Матеріально – ні. Але то я. А є ж ще і заможні люди. Коротше, ясно, що нічого не ясно. А гроші дуже треба. Мани, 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 мани. Та все ж таки сподіваюся, що ситуація таки якось вирішиться і знаний не лише в Україні колектив нестиме свято не тільки у Волинську глибинку. І йому таки хотітиметься співати, а не матюкатись від отого всього. Ось он, таким видався перший січневий випуск програми «Матюкатись хочеться» у 2022 році. Хотів було тут сказати, що побачимось вже у лютому, але... А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть дивитися. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто может это делать. І колеги нагадали мені до того ж давню новорічну притчу. Повертається, значить, чоловік після Нового року, Різдва і Старого Нового року додому. І з порогу так одразу. Кохана, а можна я тебе поцілую в лобик? Можна? Дякую. А можна в носик? Ух ти! А тепер у губки. Тепер груди. От зараз у пупчик. А тепер у ніжку. А жінка така, альо, мандрівник, не перескакуй, от і я не буду. Побачимось ще у січні.